Чизбургер. Така морква. Радотна. Друзі, такого Макдональдс ви ще не бачили. Зараз ми вам покажемо один з небагатьох унікальних, суперсучасних Макдональдсів в Україні. Ця мережа називається Макдональдс майбутнього. Так, ось такі у нас такі меню. Можна вибирати, робити свій бургер. Погнали. Платити тут карткою, далі. Так, вибирайте бургер. Це основні страви, я пробувала, бургер нажимала. І тут все. На основі якого будемо закінчувати? Ми чізбургер, і він уже мені з'явився, чізбургер. Так. Ми нажимаємо на нього. Змінити. Ага, змінити. На чізбургер. О. І ось інгредієнти. Супер. Додаткові є, додаткові, да? Так. Тобто що? Я можу зараз там прибрати. Давай так. Зробимо два сири, дві гірчиці. Все решта хай буде. А, отак. Тут ще є бекон, соус майонезний, салат айсберг. О, давай салат айсберг, це з Біг Мака. Давай бекон один. Давай ще біфштекс. Такий буде. Дабл чизбургер буде, по суті, так. Все, залишаємо. Застосувати зміни? І, до речі, там десь мені запам'ятовується, так? Буде як маестро, тільки трошки менше, зрозуміло. Так, давай тепер собі формуй. Я теж хочу бургер. Змінити. Змінюємо. На нього нажимайте. Є. Сір прибираю. Прибираєш сір? Давай. Сир, два сири. Два сири. І салат. Салат айсберг. Помідор. Помідор. Тоді я приберу кетчуп, щоб було корисніше. Застосувати зміни. І в нас тепер два, ось, готово, два бургера, да? Наших є. Готово, да? Готово. Готово. Окей. Ваше замовлення буде готуватися, оберете 29-й. 29-й номер можна. 29-й. Пишемо 29-й і нам принесуть, як в ресторані. Круто. Наше замовлення. Ви проводите оплату, ваше замовлення винесуть вам до столу. Так, ось, дивіться. Все. Зараз вилізе чек. І ми, до речі, а тут не написано, що входить? Написано. О, написано. Ми тоді перевіримо. Вау, мені принесли прямо така, дивіться, склад. Прямо написано, що без солі, без сіль, плюс чеддер, плюс айсбер, плюс помідор, без кетчуп. Клас. А ось це твоє. Плюс чеддер, плюс гірчиця, плюс айсбер, плюс бекон, плюс котлетка. Вау, дивіться, в мене два сира. Два сира і те, що я хотіла, бачите, і капуста, це. І кетчупу немає. Немає. А, до речі, немає гірчиці. А, є, он, дивіться, скільки то гірчиці. Так, я так розумію, що краще все-таки кетчуп брати якийсь, бо гірчиці дуже мало. Так, тепер твій дивишся. Переверни його дикотлетки. Ось так, он, дві котлетки, такі тонюсінькі котлетки, видно. Он це бекон. А ось, дивіться, як виглядає подвійна гірчиця. А ну, да, реально більше, ніж у мене. Тільки ж сиру не бачу подвійного, тут ти бачиш? Поклали нам тільки один сир, а такий у нас, хотіли нас обманути. Ми замовили подвійний сир. Друзі, Макдональдс нам якості компенсації за те, що вони не додивилися, поклали ще один сир, принесли нам новий бургер. Так. Ми зараз перевіримо. Кава? Дві кави нам. А малечі сік сказали. Від які вони уважні. Зараз ми відкриємо, перевіримо, чи точно, що тут. Ну, да, айсберг, все є. Два сири, вже видно, що два сири, але ну, да. Зверху. Бекон є, це все є. Ну, подвійний гірчиці ми перевіряти не будемо. Так. Не знімайте мене. Любчик, давай замовляти Happy Meal. Дивись, які тут є класні штуки. Такі. Оп. Замовимо ми Happy Meal. Буль. Оп. А тепер натискай на іграшку. Оп. О, бачиш, який є варіант. Це Happy Meal готовий. Ось такі нам Happy Meal принесли. Чувай. Що там є? Ану. Ану, показуй іграшку. Вау. Вау. Це швидкий. Клас. А що за чей? До нього тонка? Іграшка. А це якась наклейка чи що це? Ось такий покемон. Це якась наклейка? Він отак по ідеї їздить на колесах. Дивись, мамулька, що ми замовили.
Це ми замість картопельки фрі замовили моркву. А ти спробуй! Клас! Така є грубка! Клас! Оце вони такий клас! Думаю, це крут! Давай їсти, я тебе буду. Я буду, я попробую. Просто морква. Просто морква? Ой, їж. Ось такий ароматний бургер. Наш покемон перетворився в літачка. Така морква. Гедотна. Після картоплі фрі для Вомеру морква гедотна. Картоплі фрі більше купити не будемо. Будемо купувати морква. Дивіться, як круто нам в Макдональдсі. Так не просто так. Вони побачили, що я годую дитину. І вони самі вирішили принести стільчик. Підійшов хлопчик і каже, а у нас є стільчик вам принести. Я взагалі забула про існування цих стільчиків маленьких. Кажу, звісно, він нам приніс особисто. І тепер ми сидимо задоволені на стільчику, наскільки це зручно. Головне те, що про нас піклуються. Супер. Друзі, якщо вам також це було дуже цікаво подивитися Макдональдс майбутнього, то, будь ласка, не жалкуйте свої лайки, ставте свої вподобайки під цим відео. Обов'язково підписуйтеся, коментуйте і чекайте на наступні цікаві відео.